цій школі ворог влаштував свій штаб. Живим щитом він використав цивільних мешканців, всіх жителів села Ягідне, які знаходились тоді в цьому селі. Не хватало кисню, не було чим дихати. Діти почали кашляти перші. Спочатку ми думали, що вони хворіють, а потім зрозуміли, що це пил. Прям дихати тут дуже було тяжко. Виходили трошки на сходинки, стояли, щоб подихати повітрям.